злочини росіян проти нашої екології, збитки, яких вони завдали нашій екології, це лише один з довгого списку пунктів того, за що росіянам доведеться платити. А платити доведеться очевидно, тому що понад 40 країн Європи підписали угоду про створення реєстру збитків, завданих Росією Україні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав це першим кроком до створення механізму компенсації постраждалим українцям. Договір передбачає створення бази даних для фіксації доказів втрат або збитків. Також у цю базу даних вноситимуть фінансові претензії постраждалих до Росії. Під час засідання глава МЗС Латвії, яка наступною буде головувати в Раді Європи, заявив, що має на меті вигнати росіян, які досі працюють в організації. Ми очікуємо, що Рада Європи і далі зберігатиме міцну позицію щодо російської агресії в Україні. Рішення заснувати реєстр збитків, завданих Росією, без сумніву, історичний. Тепер ми маємо підготувати підґрунтя, конфіскувати російські активи та встановити компенсації. Також має бути створений міжнародний трибунал. Ми вважаємо неприйнятним, що росіяни досі працюють в секретаріаті Ради Європи. Ми маємо вигнати їх без жодних вагань і відтермінування. Денис Малюська, міністр юстиції України, долучається до ефіру. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Добрий день. Добрий день. Пане Денисе, а як саме буде працювати цей новостворений реєстр? Яку саме інформацію і хто має до нього вносити? Поясню в кількох словах. В першу чергу, чому це важливо і чим це відрізняється від українського реєстру збитків? Тому що це глобальний інструмент, до нього приєдналися, і учасниками стали не лише члени Ради Європи, хоча це, верніше, не лише країни Європи, але й інші країни, всі країни G7 приєдналися, і країни, наприклад, Мексика вчора підписувала так само. Тобто це глобальний інструмент, який не прив'язаний навіть лише до Європи чи Європейського Союзу, він більший. Щодо процедур, процедури будуть визначатися згодом, власне, реєстр збитків, те, що створено зараз, це, по суті, міжнародна організація, яка опікуватиметься виключно питаннями, підрахуваннями збитків, завданих Російською Федерацією Україні на території України після повномасштабного вторгнення. Відповідно, обліку усіх постраждалих і, відповідно, з великим фокусом на IT-інструментах, з тим, щоб такі дані зберегти і зробити підґрунтя для подальших наступних компенсацій. Власне, процедуру того, як ця інформація акумулюватиметься, будуть визначати органи реєстру збитків, які ми зараз, власне, з іншими учасниками більше 40 країн будемо обирати своїх представників і обирати працівників, які, власне, займуться створенням такого реєстру. Такий реєстр буде, безумовно, пов'язаний з українським реєстром, з тим, щоб частину даних ми могли перенести до цього глобального великого інструменту, який контролюватиме світова спільнота, відповідно до якого і будуть виплачуватись компенсації в майбутньому за рахунок російських активів, які заблоковані на території наших партнерів. Принаймні, такою є мета. Усі країни, які підписали договір, усвідомлюють, що реєстр не є самоціллю. Ну, тобто не було б жодного сенсу просто облікувати все, не маючи на увазі, що будуть подальші кроки. Під подальшими кроками ми маємо на увазі створення комісії, яка розглядатиме скарги, і, власне, фонду, через який будуть розподілятися кошти серед постраждалих. А як організована співпраця українського уряду та Ради Європи в контексті створення цього реєстру? Це мега-пріоритет Ради Європи зараз. Оце зараз ви відео показали. Це четвертий саміт за всю історію Ради Європи. Це четвертий саміт глав урядів і глав держав, членів Ради Європи. Останній був у 2005 році. Тобто це вкрай рідкісна подія. Як правило, члени Ради Європи збираються максимум на міністерському рівні. Для того, щоб, власне, власне, такі збори відбуваються, коли відбувається щось, що просто кардинально змінює ландшафт Європи. І, власне, наприклад, першими такі збори відбулися, коли впала Берлінська стіна. Відповідно, так само зараз переломний момент, тому що Європа зараз відчуває ситуацію дуже схожу з тим, що відбувалося після і під час Другої світової війни, відповідно, потрібна реакція. Реакція юридична. Власне, тому такий великий рівень. Під час цих зборів були присутні топові лідери країн. Був Макрон,
був Дуда, були очільники безліч інших держав і урядів, були лідери Євросоюзу. І, власне, два дні, які відбулися цей захід у Рейкявіку, вони всі були присвячені відповіді, юридичної відповіді на агресію Російської Федерації. Не лише юридичної, оскільки коли зустрічаються президенти і глави урядів більше 40 країн, то, безумовно, торкалися питань не лише юридичного аспекту, не лише реєстру. Але результатом, власне, цих зборів зафіксованим став перший міжнародний договір, обов'язковий договір, як реакція на російську агресію. До цього моменту юридичних інструментів міжнародних відповіді на російську агресію не було. Це перший, і він важливий, він відкриває двері для подальшої компенсації. Росіяни це розуміють, і вони спробували завадити проходженню цього заходу. Зокрема, під час і напередодні цього заходу органи держвлади Рейкявіку, їхні IT-системи і сайти були атаковані російськими хакерами, і росіяни спричинили максимальний тиск, щоб окремі країни не направляли своїх представників на цей захід. Причому там були представлені країни на високому рівні, країни колишнього Радянського Союзу, наприклад, був очільник Вірменії. Ну, тобто Росія намагалася максимально завадити приїзду представників країн, на які вони ще зберігають хоча б якийсь вплив, але їм цього не вдалося. Ну, власне, це теж показник успіху і втрачання впливу Росії на міжнародній арені. Пане Денисе, так, 6 держав-членів Ради Європи не підписали цю угоду, і це Азербайджан, Вірменія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, Сербія та Туреччина. А наскільки для нас цей список був прогнозованим, і яку ми маємо проводити зараз роботу для того, щоб таки переконати ці країни? Тут є два аспекти. Перше, це те, що ті країни, які зараз підписали, це ті країни, які стали засновниками організації, що не заважає тому, щоб вони приєдналися пізніше. Справа в тому, що дуже рідко відбувається, коли одразу, моментально, така велика кількість країн підписує документи. Як правило, є внутрішні процедури, внутрішні процеси, внутрішні погодження. І це вперше, це рекорд Ради Європи, коли така велика кількість країн одразу практично миттєво зголосилися підписати договір про створення реєстру. Ті ж самі мексиканці, вони погодились одразу, як тільки почули, що теж здивувало очільників Ради Європи. Відповідно, тут нічого дивного, що країни, які там не зайняли на світовій арені позицію безумовної, однозначної, беззастережної підтримки України під час війни, а намагаються зберігати щось схоже на нейтралітет або щось схоже на відсторонення, вони зайняли певну очікувальну позицію, але принаймні миттєво не підписали. Тут нічого дивного немає. Ключове – це те, що не підписання ними абсолютно нічого не означає, не означає, що ми не зможемо реалізувати створення міжнародної організації. Ні, дорога відкрита, реєстр буде створений, а питання того, щоб вони долучились, це, безумовно, вже питання їхніх внутрішньої дискусії і нашої дипломатичної роботи, щоб ми їх переконали все-таки долучитись. Чому вони не долучаються? Сам по собі реєстр ні в кого відразу не викликає. Жодна сторона представлена, жодна країна представлена на саміті не виступила проти створення реєстру. Чому окремі країни не поспішають підписувати? Це тому, що вони розуміють, що це перший крок для подальшої конфіскації активів виплати. Це те, що вони побоюються. Однак ніхто, жодна країна під час саміту не висловила будь-яких застережень щодо того, що створення реєстру на міжнародному рівні – це ідея, яку не варто підтримувати. Вони, ті країни, які не підписали, вони це питання оминули, не критикували, але і не підписали поки що. Денисе, у березні у Львові, в березні цього року, відбулася велика конференція United for Justice, де зібралися, без перебільшення, найсвітліші юридичні уми західного світу. І там, зокрема, говорили про створення реєстру збитків щодо екології, про покарання росіян за різноманітні злочини, створення трибуналу і так далі. Чи можна вже говорити про якісь конкретні результати того саміту і, можливо, які процеси вже запущені після тих обговорень? Безумовно, ми ж насправді рухаємося. Дорожня карта по кожному напрямку розроблена і процес відбувається. Наприклад, ми говорили, одразу заявляли про те, що ми відберемо російські активи, сотні мільярдів доларів Сполучених Штатів, які знаходяться
на територіях країн Європейського Союзу та країн G7. Відповідно, дорожня карта для того, щоб це досягти, зрозуміла. Реєстр збитків, компенсаційна комісія і фонд з зняттям імунітетів з коштів Російської Федерації. Перший крок дано, зроблено, поїхали далі, наступний етап створення комісії та фонду. Відповідно, от перший результат. Щодо притягнення високопосадовців Російської Федерації до відповідальності за воєнні злочини, інші злочини, вчинені внаслідок і протягом агресії Російської Федерації, так само є ордер на арешт Путіна. Дан теж зроблено, зараз він не в'їзний у величезну кількість країн, які ратифікували Римський статут, і у нього немає вже, в принципі, неможливо, навіть будь-які надії втрачені в його частині на можливість відновлення репутації. Тобто він особа, яку розшукує Міжнародний кримінальний суд. До речі, це перший лідер країни поза територією Африки, щодо якої виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом. Це теж епохальна історія для Міжнародного кримінального суду, тому що, як правило, завжди до цього, і через це суд цей критикували, що він сфокусований виключно на країнах третього світу, зокрема на африканських країнах. І це вперше, коли лідер не африканської країни, більше того, не просто не африканської країни, лідер країни, яка є членом РДБЗ ООН, ядерної держави, отримав ордер на арешт і буде заарештований, тільки він з'явиться на території цивілізованих країн світу. Відповідно, це фантастична історія щодо того, щоб притягти до відповідальності Путіна. Щодо злочину агресії, так само є домовленість і активно формується відповідний орган щодо збору доказів і обвинувачення щодо злочину агресії в Газі. Тут є теж компроміс серед усіх членів коаліції про те, що такий орган має бути створений. Дискусії зараз продовжуються щодо того, яким має бути суд, який притягне Путіна до відповідальності за злочин агресії. Не щодо злочину, щодо який видано ордер на арешт. Там є своє провадження, можливо, воно буде і не єдиним, де МКС буде продовжувати розслідувати діяння Путіна та його найближчих очільників, але є ще інший злочин, щодо якого Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції. Мова йде, безумовно, про злочин агресії. І тут потрібно створення трибуналу, і є різні бачення різних країн, як це має виглядати. Чи то класичний трибунал, створений різними країнами, чи то інструмент гібридний, який чимало країн використовували у своїй практиці. Навіть і Україна колись використовувала гібридний трибунал у ситуації з збиттям Боїнгу MH17. Ми тоді, нагадаю, уклали міжнародний договір з країнами-партнерами, Канада, Малайзія, з тим, щоб цю справу розглядав суд у Гаазі. І суд у Гаазі, відповідно до цієї угоди, справу розглянув і виніс вироки кільком громадянам Російської Федерації за те, що вони збили Боїнг MH17. Відповідно, такий інструмент ми теж колись вже використовували. Зараз наша позиція про те, що Путін, що це не просто якийсь воєнний злочинець, це особа, захищена імунітетом, тому що, знову ж таки, за міжнародним правом лідери держав, президент, очільник Міністерства оборони, очільник Міністерства закордонних справ, захищені імунітетом, і інший національний суд не може притягти їх до відповідальності у зв'язку з діями, які відбувалися з використанням ними своїми службовими повноваженнями. Відповідно, такий імунітет може бути знятий трибуналом. І тому ми вимагаємо створення саме трибуналу. Трибуналу, який створювався аналог щодо колишньої Югославії, або ж класичний історичний приклад Нюрнберзького трибуналу. Дякую за ваш час. Денис Малюська, міністр юстиції України, поінформував про те, які кроки здійснює Україна та наші міжнародні партнери у контексті притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності і компенсації збитків, завданих Росією Україні.